Народний депутат 8-го скликання Верховної Ради Максим Курячий прийшов голосувати разом із дружиною Іриною та маленьким сином Олександром. Політик наголосив, що сьогодні важливий день для кожного українця. Люди обирають вектор розвитку, яким рухатиметься регіон. Децентралізація, яка була започаткована у 2014-2015 роках, надала можливості громадам бути спроможними, самодостатніми. І від виборців залежатиме, хто буде вирішувати багато-багато питань локального значення. Вкрай потрібен для кожного українця.